18 кандидатів на вступ до штурмової бригади Нацполіції «Людь» подолали етап психологічного відбору. Один із добровольців, 24-річний Дмитро, служив у лавах Нацгвардії України з 2018 по 2021 рік. Він по скінченню контракту вирішив зробити невелику перерву, попрацювати на гражданській роботі, так скажемо. Але не дуже довго я пропрацював, почалася повномасштабна війна з Російською Федерацією. Мої батьки залишилися якби в окупації, все майно теж знаходиться в окупації. Якби хотілося б пошвидше їх звільнити і якби вигнати цю погань з нашої території. Віктору з Васильівки 30 років. На початку повномасштабного вторгнення виїхав із дружиною та двома дітьми до Запоріжжя. Нині працює в службі охорони одного з запорізьких судів. Учасник антитерористичної операції на сході України. Має досвід праці в правоохоронних органах. З 2014 по 2018 рік перебував на службі теж у поліції, батальйон патрульної поліції особливого призначення «СКІФ». І там, де ми відряджалися, в Маріуполь, в Северодонецьк, Лисичанськ, тобто якийсь невеликий досвід маю. Оце все, звільнити Україну, потрібно мені. Я хотів повернутися до поліції, в лави спецпідрозділу якогось, з'явився набор, я вирішив піти. Під час психологічної діагностики у кандидатів перевіряли рівень інтелекта, емоційно-вольові якості та вмотивованість. Кандидат повинен вчасно зреагувати, не злякатись, бути мужнім. Ну, хоробрим тут таке, всім іноді страшно, так? Але коли є мотиваційна спрямованість, а у цих хлопців, я бачу, вона є, от, готовність до виконання завдань, готовність і розуміння, що вони... Ну, йдуть на нелегку справу. Після укомплектування на бригаду «Людь» чекає етап бойового злагодження. Надалі – бойові завдання за призначеними напрямками. Наші добровольці будуть виконувати ударно-пошукові, ударно-штурмові дії, також рятування людей, забезпечення їхньої безпеки, також виявлення, знищення ворожих диверсійних груп, а також інші завдання, які передбачені законодавством України. Бойове злагодження буде проводитись вже максимально наближене до бойових умов на визначених полігонах. Це, як скажемо так, вже останній етап навчання. Нагадаємо, з метою звільнення тимчасово окупованих територій в Україні триває набір до 8 штурмових бригад гвардії наступу. Бойові підрозділи формують Державна прикордонна служба, Нацгвардія та Нацполіція. Набір добровольців стартував 3 лютого. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.